Дружина загиблого захисника кіборга пішла замість нього служити до лав ЗСУ та заснувала громадську організацію для допомоги іншим дружинам полеглих героїв. Коханий Аліни, Сергій Карнаухов, був одним із найсильніших людей на планеті. У 1999 році став чемпіоном світу серед юніорів та встановив рекорди, яких досі ніхто не може побити. Те, що робив Сергій Карнаухов, ну, в цьому світі більше ніхто не може зробити. Його там декілька рекордів, вони досі не побиті. В частності, це присідання з вагою 501 кілограм. Це рекорд, він досі не побитий. 2014 року Сергій пішов захищати нашу країну, боронив Донецький аеропорт, а потім воював на Сході. Аліна була волонтеркою, привозила гарячі обіди військовим. Так вони й познайомились. Наша історія, вона вся була через війну. Ми зустрічалися на війні, ми одружилися на війні. В той день, коли ми з Сергієм одружувалися, він навіть в той день до 4 ранку він працював за кулеметом, він був на позиції. Сергій та Аліна 6 років розвивали стосунки на відстані. Коли в Сергія закінчився контракт, він вирішив повернутися з фронту та більше часу присвячувати дружині. Але насолоджуватись простим сімейним щастям завадили росіяни. З початком великого вторгнення вони удвох знову пішли на війну. Сергій воювати, Аліна волонтерити. Він служив розвідником, зокрема, на Ізюмському напрямку. Ішли запеклі бої, і Сергій морально готував Аліну до того, що може не повернутися. Ці останні на місяць кінків, він був там. Він, мабуть, мені сказав стільки слів кохання, які не сказав за всі роки. Він хотів встигнути, сказати все. Бо розумів, що часу може більше не бути. У травні минулого року Сергій загинув під час бойового завдання. Аліна не могла повірити в те, що втратила коханого назавжди. Морально рятувала лише думка, що вона має боротися за перемогу, щоб подвиг чоловіка не був марним. Для мене, в моєму голові, основна ідея перемоги – це те, щоб подвиг мого чоловіка не був марним, щоб його життя було за перемогу, значить, це мене мотивує рухатись далі. Аліна мобілізувалася, але через інвалідність не могла піти на фронт, тому стала військовою фінансисткою. А ще знайшла підтримку серед жінок, які також втратили чоловіків на війні. Спочатку спілкувалися в спільному чаті, ділилися своїми почуттями та думками. А потім Аліна вирішила створити громадську організацію «Жива», яка підтримувала таких жінок. Тут дружини полеглих героїв проходять арт-терапію та малюють свої історії кохання. Дівчата приходять туди для того, ну, щоб і поспілкуватися з такими самими дівчатами, які втратили, побачити, що ти не сама. І через творчість, як якось сублімувати своє горе, вилити ці емоції на полотно. А ще «Жива» навчає жінок тактичній медицині. В будь-якому місці, де прилітає ракета, ми можемо стикнутися з такою необхідністю цих навиків такмеду. Або війна ще не закінчилась. Можливо, хтось, хто зараз знаходиться в тилу, завтра буде на передовій. Аліна мріє, щоб українці пам'ятали про військових, які віддали життя за нашу країну. Треба боротися за те, щоб це життя не було марним. Бо за нього вже віддали своє життя найкращі люди в цій країні.